Знову собачий напад на Черкащині. Двоє псів пошматували 5-річну дитину із відкритим переломом кінцівки та множинними ранами. Нині хлопець в лікарні. Він їхав на велосипеді. Як на нього накинулися сусідські собаки. Матір на силу відбила сина від бійцівських стафів. Жителі села не раз просили господарів не випускати тварин самих. А хто тепер відповідатиме, дізнавалися наші кореспонденти. Ну, ось у того, і ось у того, це отут вирвато ось у нас. Ось отут трина щось стоїть в нього. От у того стоїть, не знаю, я доктора питалася, скільки швів, але він сказав, каже, побачите пізніше. І ось ось ножка теж, бачите, ось дивіться, гадіє. 5-річний Олешка четвертий день у лікарні, мужньо терпить біль і 6 уколів щодня. Батьки буквально носять його на руках. Того вечора, розповідає пані Світлана, із двома синами поверталася з прогулянки додому. Олег їхав позаду на велосипеді, коли раптом із кущів на нього кинувся собака. Обертатися чую вже верск дитини. І я коли дивлюся, і отут через метр, через два вже собака дитину гризе, а друга собака ту собаку гризе. І виходить, одна собака сюди, а друга йому за ножку. І що за ножку, йому теж 4 дірки є у ножці, він теж перебінтована ножка. Що отут, отут а і ззаді повністю вирвати в нього. Батьки одразу відвезли пошматованого сина до лікарні у райцентр Катеринопіль, а звідти вже вночі до реанімації дитячої обласної лікарні в Черкаси. Є відкритий перелом плеча, це перелом інфікований, перелом нанесений зубами тварини. Зараз проводиться відповідна терапія, стан дитини стабілізований, але ще попереду тривале лікування в нього. Отут у садку дітки гулялися. Олегова бабуся, пані Віра, показує пошматовані ковтинки, в яких тоді був онук. Ось зуби собачі, ось. Дивіться, це ж все зуби собачі. Це ж так, воно його все ж гризло. У мене зараз ось руки трусяться, я не можу його тримати. Як же ж таке можна оце, на таке без сльоз навіть дивитися? Пані Віра каже, малого скалічили два сусідських пси. Їхня господиня Галина вигулює собак без намордника, а часто вони й взагалі бігають самі. Ходить по селі з собаками. Ну для чого ти їх водиш, таких здорових собак, і тим більше без намордника? Це основне без намордника. Собака повинна була з намордником і на цепочку повинна була бути у неї. Жителі села скаржаться, не раз просили Галину замикати псів. Адже ті вибігають із двору та лякають людей. Зачинила її господиня лише після нещасного випадку. Я працюю на почті, я носю газети. Оце сюди я кожен тиждень ходю. І воно на мене кожен тиждень виходить. Я йду, на мене два штуки вилітає. Ну, мене 1,50 м, собака мені отакого. Все. І я стою, і я не знаю, чи мені бігти, чи мені стоять, чи куди, що мені робити. Без намордика вони отаких особацюри. Без нічого. Здорові. Ось той двір, де тримають агресивних псів. Власників удома нема, лише гавкають собаки. Телефоном власниця тварин пояснює, не знає, чому собака кинувся на дитину. А інший пес, переконує, взагалі не нападав, а захищав хлопчика. Свою провину жінка визнає, вже відвідала Олега у лікарні та готова сплатити за лікування, на яке родина наразі витратила зо 10 тисяч гривень. Що він не спав, не знаю, лікування на мені буде висіти, це 100%, я не проти. Тому що моя вина, якщо розібратися, там собаки, де вини нема, моя вина. Що я його не взяла на поводок хоча б. Батьки хлопчика вже написали заяву до поліції. На власницю собак правоохоронці склали адмінпротокол за порушення правил тримання тварин. Санкція якої передбачає штраф від 51 до 85 гривень з вилученням собаки та поміщенням її до притулку. Суд може прийняти рішення як в частині накладення лише штрафу, так і з вилученням собаки. На розсуд суду. Та жителі села приголомшені таким копійчаним покаранням, тож сподіваються, що принаймні собак заберуть до притулку. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна», СТБ.